У Німеччині вчора біля торгового центру в Мурнау вбили двох українців. Правоохоронці повідомили, що двох чоловіків 36 і 23 років знайшли з колоторізаними пораненнями. Перший потерпілий загинув на місці від отриманих травм, другий помер в лікарні. Пошуки вбивці почалися того ж вечора. У злочині підозрюють 57-річного росіянина. Фігуранта затримали недалеко від місця злочину. Мотиви встановлюють, але вже є певна попередня оновлена інформація про те, що вбиті в Німеччині українці були військовослужбовцями. Про це повідомляє нардеп. Цитую, виявилось, що вбиті були українськими військовослужбовцями, які проходили реабілітацію в місцевій клініці, повідомив Олексій Гончаренко. І за останніми даними, тим, що повідомляють телеграм-канали, відомо, що це був вбивця цей якийсь зет-патріот російський, який відкрито демонстрував підтримку російській агресії. І як зазначають деякі телеграм-канали і джерела, що наші воїни не змогли себе в достатній мірі захистити через ті травми, які вони отримали. Як я вже сказав вище, вони перебували на реабілітації. Сподіваємося, що покидьки отримують по повній, і це, до речі, також буде певним прецедентом, аби переглянути те, як от такі, так би мовити, люди, які там знаходяться, підкреслюють свою позицію. І я думаю, що європейські країни будуть звертати на це більше уваги, і це потрібно робити. Будемо очікувати заяв від нашої сторони. Екс-глава МЗС Литви Лінас Лянкевічус, нині посол у Швеції, тонко потролив росіян. Він натякнув, що незабаром Кримський міст буде зруйновано, порадивши скоріше зробити на ньому фото. Хто ще не встиг сфотографуватися на Керченському мосту, то вже час, він написав. Також дипломат опублікував колаж, що демонструє сам Кримський міст, ракету «Атакамс», а також засмученого Путіна. Водночас реакція офіційних представників Росії не змусила на себе чекати. Перший заступник постійного представника Росії при ООН Дмитро Полянський почав погрожувати литовському дипломату. Він порівняв заяви Лінкавічуса з тим, що коли настане судний день, вони пошкодують про подібні помилки. Від росіян, в принципі, нічого нового не можемо й очікувати. Тож, друзі, йдемо далі. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський закликав федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца змінити свою думку щодо надання Україні далекобійних ракет «Таурус». За його словами, Берлін може змінити рішення про постачання Україні ракет «Таурус» після того, як Сполучені Штати погодяться передати більше ракет «Атакамс». Такий крок, каже Сікорський, буде відповіддю на різку російську ескалацію. Також він прокоментував ситуацію із ядерною ескалацією з боку Росії. Водночас міністр закордонних справ Польщі відкинув занепокоєння щодо використання російської ядерної зброї в Україні у ЗМІ видавничого дому «Спрінгер». Сікорський заявив, що немає жодних доказів того, що ядерні боєголовки вивозять зі сховищ. Якби вони це робили, ми б про це знали. Тож Німеччина категорично проти того, щоб вилучити заморожені активи Росії на відновлення і військову підтримку Україні. Wall Street Journal нам про це повідомляє. Давайте зрозуміємо, через що саме така реакція і чи правдива вона. Видання пише, що країна побоюється провокацій, нових позовів проти німців за злочини Другої світової війни, якщо активи росіян вилучать, а не залишать замороженими. Берлін вважає, що активи Росії потрібно залишити недоторканими, щоб їх можна було використовувати як важіль у будь-яких переговорах для закінчення війни і спонукання Росії до поступок частини захоплених українських територій. Німеччина побоюється, що вилучення, а не заморожування цих коштів може створити прецедент і спровокувати нові позови проти них за злочини часів Другої світової війни, зазначає видання. Берлін стверджує, що міжнародне право забороняє приватним особам пред'являти позови проти держав в іноземних судах і що державні активи захищені від конфіскації.
Але берлінські чиновники заявляють, що порушення цього принципу у випадку з Росією підірве давню правову позицію Німеччини, пише The Wall Street Journal. Тим часом Велика Британія оцінює російські втрати на війні в Україні в 450 тисяч осіб убитими і пораненими. Такі дані навів міністр Збройних сил Королівства Лео Докерті, пише видання UK Defense Journal у суботу, 27 квітня. Докерті відповідав на запитання члена британського парламенту Джона Хіллі про кількість російських військових, які воюють в Україні, і втрати армії Росії. Цитую, за нашими оцінками, близько 450 тисяч російських військовослужбовців було вбито або поранено, а ще десятки тисяч уже дезертирували. Цитую відповідь міністра видання. За його словами, кількість загиблих військовослужбовців, які служили в російських приватних військових компаніях ПВК, не зрозуміла. За нашими оцінками, були вбиті чи поранені близько 450 тисяч російських військових, і ще десятки тисяч від початку конфлікту стали дезертирами. Також, за нашими оцінками, від початку конфлікту було знищено понад 10 тисяч одиниць російської бронетехніки, у тому числі близько 3 тисячі основних бойових танків, 109 літаків, 136 гелікоптерів, 346 безпілотників, 23 судна різних класів і понад 1500 артилерійських систем різних типів.